6. Going dark. У мене нарешті дійшли до неї руки. Кетчап. Огляд книжечки. Це книжка від авторки Light Out. Із того ж самого всесвіту, що і головні герої першої книжки, але події відбуваються з іншими персонажами. Пройдемося коротко по сюжету. У нас є два головних герої – Лоренс і Ніко, або Нік Джуніор. Його тут більшість випадків називають просто Джуніор. Читаючи Light Out, ми знаємо, що у головної героїні першої книжки був дядько мафіозі, і Джуніор – це якраз його старший син. Він є мафіозі, як його батько, він виконує за нього брудну роботу і так далі. І сюжет основний будується на тому, що ще в підлітковому віці йому подобалася одна дівчина в школі. Її звали Лоренс. Але за деякими обставинами, хоч у них були деякий час стосунки, йому прийшлось сказати всім, що їх не було, що розбило її серце. І от пройшло 10 років, і 10 років вона його не відпускала. І це не випадок, коли він просто про неї думав. Ні. Він 10 років за нею слідкував, сталкерів, буквально моніторив кожну її діяльність. Він знав про кожен її крок. І на початку книги він вирішує основне питання, скажімо так, яке не дозволяло йому дібратися до неї ближче. І ось через 10 років вони знову зустрічаються. І він дуже хоче повернути її. Лоренс особлива тим, що вона працює секс-працівницею у сфері вебкаму. І вона цього не соромиться, вона спокійно йде проти системи, бореться за свої права і права своїх подруг. І це теж так чи інакше буде трошки... Добрий вечір, Персефона. Це була моя киця. І частково ці факти про неї теж впливають на сюжет. Тому що з самого початку, ще 10 років тому, батько Джуніора був проти цих стосунків, він був стереотипно мислячим персонажем, він засуджував все, що робить Лоренс, і так далі. І основна мета Джуніора – це дібратися до Лоренс, щоб у них все стало добре, і вийти з цього порочного кола роботи в мафії. Тобто піти проти його батька. Тепер по плюсам і мінусам сюжету і книжки в цілому. Це рахується як дарк роман, але тут немає, знову ж таки, супер чогось темного такого, що травмує, але це доволі нестандартна книжка, можна сказати, дарк в плані соціальних проблем. Тобто, у нас піднімається життя і робота секс-працівниць. У нас піднімається питання, як захистити їх права, як люди їх засуджують і як вони виборюються для того, щоб нормально жити своє життя і нормально працювати. А ще, що мені дуже сподобалося, тут в тригер-ворнінгах є доволі багатько пунктів, і вони більше сексуального характеру. Тобто в цій книжці дуже багато різних фетишів і кінків, що дозволяє читачу, як і персонажам всередині книжки, трошки розширити свої знання і перевірити свої вподобання. Мені дуже сподобалося те, що головний герой і головна героїня досліджують свої сексуальні вподобання і розширяють, пізнають самих себе в цьому плані. І це доволі класно. Тут не було дуже багато фетишів, але тут були як базові, так і схожі на фетиші, які були присутні в неонових богах. Тому це книжка, яка дасть вам можливість перевірити
свої вподобання і наскільки ви там досягаєте межі в читанні подібної літератури. Тут головний герой порівняно з Джошем із Лайтаута не є Голден Ретривером. Тут нема такого гумору, але плюсом є те, що тут набагато більше сексуальних сцен, які доволі... Я б не сказала, що вони і банальні, і якихось екзотичні моментами, так, тому що ми досліджуємо фетіші, але принаймні для мене немає нічого такого, щоб викликало мене ахой або вау. Але вони доволі гарячі і добре прописані, і я очікувала, що теж буде тут доля комедії, як Light Out, але ні. Тут було буквально... Що мені подобається в головному герою? Я не знаю, якого він там типу характеру, явно і не ретривер, і не доберман. Можливо, якась помість рудого і чорного кота. Але його відношення до головної героїні межується з тим, як він любить трошки домінувати і мати владу і все таке інше. З його безумно сильним бажанням її повернути, де він просто перетворюється на доброго і хорошого хлопчика. З цього випливає ще один плюс – це головна героїня та і в цілому їх комунікації з головним героєм. Тому що вона доволі прискіпливо в перші третину книжки до нього ставилась. Так, вона його хотіла ще з підліткових років, і це очевидно, зв'язок і так далі. Але вона вміє за себе постоять, і не те, що навіть постоять, грубо кажучи, він питає її, що йому зробити, щоб вона його пробачила за ту шкільну помилку, бо він дуже хоче її повернути. І особливість героїні в тому, що вона не церемоніться, не вигадує щось. Вона каже, мені треба, щоб ти плазував переді мною, стань на коліна свої вниз і благай мене. І він такий от домінуючий, не шуга-деді, але моментами деді, опускається на коліна. Please let me come with you. What is happening right now? Please. I promise I'll be a good boy. Ще ця книжка особлива тим, я не впевнена на 100%, бо це англійською, я не відповідаю на 100% за знання своєї англійської, але у головної героїні є дві подруги, одна із яких, на мою думку, була небінарною андрогінною персоною. Андрогінною 100% була, тому що це описано в книжці. А чи була вона небінарною, тут мені важко сказати, тому що в більшості випадків до неї використовувалися займенники «вони», але в деяких описах вони використовували займенник «she», «вона». І через це я десь 60% книжки все ще не могла вирішити, хто вона така, як мені її сприймати. Але в результаті я порахувала, що використання займенника «they», «вони» було більше, тому ми рахуємо це як небінарну персону, і це теж доволі неординарно. Якщо порівнювати з Light Out, то якщо в Light Out був Mask Talk, то тут не було прям сильно акценту уваги на якійсь стороні Тік-Току, але тут іноді згадується Bike Talk, що я теж дуже обожнюю. До мінусів. Основний мінус для мене, але він може бути як і плюсом. Це сам плот-твіст і сам сюжет. На мою думку, плот-твіст і його розв'язка в першій книжці Light Out була трошки більш напруженою. Я там порівнювала, що начебто все добре, потім стає піздець, він вирішується, ти розслабляєш булки, потім знову піздець. І відчуття, наче ти катаєшся отак от на горочках. Але тут такого не було. Тут було, два основних сюжетні повороти, які не були прям неочікувані, тому що, читаючи, було зрозуміло, які там будуть. Йому треба вирішити питання з батьком, і йому треба повернути дівчину. Все.
Тут і так з самого початку ми розуміємо, що, чим і як. Просто невідомо, як це закінчиться. Але я б не сказала, що воно закінчилось дуже хвилююче. Взагалі не хвилювалася. І це може бути плюсом, якщо ви тривожні. Я, наприклад, не люблю, коли я сильно стресую. Але тут занадто лайтово. Ну, прям, пісічку додай трошки тривог. Так, щоб життя не здавалося легким. І цього мені не вистачило. І так, із мінусів, мабуть, я б і не виділила нічого такого. Щодо комунікації головної героїні, головного героя, це троп «Другий шанс», але у випадку Джуніора, це я не знаю вже 10-те в його випадку, тому що він дійсно пройобувався декілька разів в книжці, і в якісь моменти ти кайфуєш від того, що вона така, ні, ніхуя, на коліна або ще щось, а потім вона перетворюється. President Business stole the Kraggle, the most powerful object in the universe. Blah, blah, blah. Proper name, place name, backstory stuff. В цілому, я не знаю, що ще можна було б додати до цієї книжки, бо вона доволі простенька, вона дуже легка і читається за один день. Якщо порівнювати Light Out і Catch Up, то Light Out мені сподобався більше. Він більш романтизовано милий і комедійний. І Джош мені дійсно подобався більше, не знаю, може тому, що в мене чоловік Golden Retriever, але дійсно комунікації були такі класні. Тут вони теж дуже класні, але вони більш сексуальні, це теж непогано, тут більше єблі, але все одно не дотягнули трошечки. Тому, як Дарк, це 2 просто чисто плюсик типу за дослідження сексуальних вподобань і підняття соціальної проблеми секс-працівниць. Не більше. Там супер темного не було. Але в цілому книжку я би оцінила десь на 5-6 10. Більше все ж таки 5, тому що вона не зачепила мене. Тобто я не була в емоційному захваті після прочитання, а дочитала я її буквально 15 хвилин тому, якщо що. Якщо в Light Out я дочитала, і я ще 3 дні просто кайфувала від того, який Джош ахуєнний, там закладок була «Мама, не горюй», то тут мені навіть і виділяти нічого сильно не хотілося. Чи буду я радити? Так, я буду радити. Враховуючи, що читаючи Light Out, можливо, захочеться прочитати трошки ще про цей всесвіт, вище про цих героїв, то треба читати це. Це теж база-баз в дарк-романах, можливо, трошки потужніша, ніж Light Out, тому що тут більше сексуальних фетішей, але, наприклад, тут не було екстравагантного використання речей в сексі, як було з Джошем. І немає цього вайбу переслідування і полювання. Але було багато всього іншого і доволі привабливого. Тому легке читання чогось трошки незвичного і їблівого – це сюди. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.